слухати вірші. Ми з організаторами запросили сюди до нас наших хлопців із Госпіталя. Ми прийшли, давайте ми їх привітаємо. І ми стоїмо під пекучим небом. І не можемо зайти на власні подвір'я. Наші міста загусають мед. В наших вітальнях літає пір'я. І прогрівається могильний плит. І всі завмирають, і ми в давній танці. Але ти хтось знає, що треба робити. Серед українських митців, ну, вони по-різному ставляться до того, що відбувається в країні. У вас є якась така, ну, більш, мабуть, чутка позиція. Ви часто їздите на схід? Слухайте, я не їжу на схід, я живу на сході. Все своє життя. Я народився на Луганщині, живу на Харківщині. У мене батьки, брат, родина, всі друзі в Луганській області, про фронтовій зоні. Тому для мене, ну, як, нема такого поняття, як поїхати на схід. Я там живу. Коли вона не отримує відповідь, починає нити, рахувати втрати. Вона ненавидить все, що він їй говорить. Тобто ненавидить взагалі все, що може згадати. В минулому часі більшість є світ. В минулому часі пишуться території. Ось війна пишеться в теперішньому і з маленькою, кожному з листів. В моїй країні війна, на моїй батьківщині війна. Частину моєї батьківщини окупувала інша держава. Як про це можна не говорити? Для мене це, ну, як природні про це говорити. Я загалом якось з великим нерозумінням ставлюсь до людей, які намагаються ігнорувати цю війну, які намагаються робити вигляд, що її немає, або що вона їх не стосується. Тому що так чи інакше, мені здається, ця війна сьогодні стосується всіх. І от, власне, варто подивитись на хлопців, да, які тут з госпіталю приїхали, щоб зрозуміти, що це війна не якоїсь там певної групи людей, це війна цілої країни, цілого народу. Коли вони повернуться, коли озброються, коли вони відстояться в чорній хроніці, поруч із ними залишаться найбільші війни, за війною найкраще спостерігати на вісні. Їм ще згадають усе, що сьогодні не має значення. На них ще посипляться зречення та звинувачення. Їм ще зроблять винними у цьому, що нині діється. Їм ще влаштує трус, небесна милиця. А тут вони сполохують небо з нами. Лишається непереможними та безіменними, знаючи, що це не дарма, що це по справедливості. Чим далі війна, тим більше потрібно сміливості.